НАТО знову в пріоритеті. Верховна Рада відновила курс України на членство в Альянсі як одну із основ зовнішньої політики. Цей закон зранку вже проголосували депутати. У парламенті працює наша Ганна Каменєва. Від неї дізнаємось деталі. Аню, ти в ефірі. Розповідай. Вітаю. Дійсно, депутати розпочали свій робочий день із розгляду цього законопроекту і відновили курс України на членство в НАТО, який був змінений ще при Януковичу. За це рішення проголосувало 276 парламентарів. Але депутати пояснюють, що це не означає, що Україна вже завтра стане членом Альянсу, але будуть рухатися в цьому напрямку. Хтось виступав проти такого рішення, це, зокрема, опозиційний блок. Нарешті Верховна Рада набралася сміливості для поновлення курсу на членство в НАТО. Без будь-яких фраз, які свідчать про те, що ми маємо набути критеріїв для членства в НАТО. В коаліційній угоді коаліція розпалася, а угода залишається дійсною. Ми з вами задекларували, шлях до НАТО – це шлях до самостійності, незалежності і волі українського народу. Безпекова система НАТО – це безпекова система миру. В сьогоднішній ситуації, коли народ просто потерпає від економічних потрясінь, соціальних негараздів, парламент повинен сконцентруватись на вирішенні питань, які консолідують суспільство. Сьогодні була чергова намагання відволікти увагу суспільства від реальних проблем, які є в країні. Ми в цьому приймати участі не будемо. Але не так легко далася депутатам реформа парламенту. Законопроект розглядали про комітети. Документ передбачає, що їх кількість і повноваження будуть скориговані, але вже в парламенті наступного скликання. Над проектом працювала робоча група з усіх фракцій і узгодила цей документ, заявив спікер парламенту. Перша позиція, що у Верховній Раді України має бути не більше 20 комітетів. Інша позиція цього законопроекту передбачає, що мають, як правило, співвідноситись комітети Верховної Ради і Міністерства Кабінету Міністрів. Виокремили цей законопроект, як той, який об'єднає зал. Але не так сталося, як гадалося. За, здавалося б, узгоджений законопроект довелося голосувати 6 разів і в результаті все ж таки направити його на доопрацювання і повторне перше читання. І нарешті депутати взялися за медичну реформу. В залі присутня виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Головний принцип медичної реформи – це гроші йдуть за пацієнтом, тобто оплачується послуга, а не ліжко-місця в лікарнях. Пацієнт сам може обирати собі сімейного лікаря і змінювати його, а лікар буде отримувати від держави кошти за кожного пацієнта. Зараз продовжується активне обговорення цього законопроекту. Одне із суперечливих таких питань – це питання співоплати. Тобто частину коштів платить держава за послугу, частину – пацієнт або його страхова. От зараз, саме зараз в залі обговорюють цей документ і очікуємо якнайскоріше його голосування. Студія. Дякую, Аню, тобі за роботу. Ганна Каменєва про сьогоднішній парламентський день.